Це Тернопільський відділ поліції. Двоє працівників підприємства, яке проводить дезінфекцію приміщень, готують розчин для дезінфекції. Ось такий розчин є, його розводиться три ковпачки такого розчину на 10 літрів води для дезінфекції приміщень від коронавірусу. Є от спеціальні оприскувачі, цим оприскувачем ми проводимо дезінфекцію. Розпочинають дезінфекцію з чергової частини. Працівник у захисному костюмі знезаражує приміщення розчином біохлору. У ході проведення дезінфекції приміщення пошкоджено документи не було, також техніка залишилась справною, працюємо в звичному режимі. Далі розпилюють біохлор у коридорі та інших приміщеннях. В тестовому режимі такому показали, як це проводити дезінфекцію, передали їм один балончик з дезрозчином, для того, щоб вони могли окропити місця дотику рук, ручки, двері і так далі. І передали їм цей весь комплект для того, щоб вони могли вже самостійно подальше собі дезінфікувати всі місця. Директор приватного підприємства, яке дезінфікувало приміщення відділу поліції, Михайло Дереворіз, каже, що для дезінфекції вони використали 10-літрову банку біохлору. За його словами, це коштує 300 гривень. Закупили вони 60 банок. Придбали його в медтехніці і застосовуємо в своїх будинках так само для дезінфекції. Ми придбали за свої кошти, але міська рада прийняла рішення на виконавчому комітеті про те, що ці кошти будуть компенсовані всім підприємствам, які цим займаються. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.